Оде чергове проведення української акції «Вас ведемо на роботу». Хочемо відзначити від імені Асоціації журналістів нашого міста до обладнану парковку, яка, скажімо так, за рішенням нашого журі зайняла перше місце серед усіх посадовців міста Мукачева. Ми раді, що керівництво заводу розуміє, наскільки важливо розвивати велосипедну інфраструктуру в нашому місті. Мукачево, яке, скажімо так, є маленьке і не пристосоване до інтенсивного авторуху, та й взагалі велосипедом бути, рухатися модно, бути здоровим модно. Тож, на відзнаку цієї події, прошу прийняти таку невеличку грамоту від нашого нашої спілки. І бажаємо, так би мовити, рухатися далі в такому напрямку.